Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати жовто-блакитного голуба. Розмір малюнка 33 на 27 клітиночок. Отже, беремо розовий фломастер і замальовуємо дві клітинки. Далі відраховуємо три клітинки в праву сторону і піднімаємось на дві вгору. І замальовуємо чорним фломастером. Опускаємось вниз по діагоналі на одну клітинку, потім ще на дві клітиночки вниз, знову по діагоналі на дві клітиночки вниз, все гарненько зафарбовуємо, опускаємось вниз на дві клітинки по діагоналі, відраховуємо три клітиночки по діагоналі і зафарбовуємо. Чотири клітинки в сторону і по діагоналі ще чотири клітинки в сторону. Опускаємось вниз по діагоналі на 6 клітиночок і гарненько все зафарбовуємо. По діагоналі опускаємось вниз і в праву сторону зафарбовуємо дві клітинки. Тепер піднімаємось вгору на дві клітинки і теж зафарбовуємо. По діагоналі відраховуємо вгору дві клітинки. Тепер в праву сторону дві клітинки. Вгору відраховуємо дві клітинки знову. Тепер рахуємо три клітиночки і зафарбовуємо. Одна клітинка по діагоналі. Трішки опускаємось вниз і рахуємо дві клітинки по діагоналі. Тепер піднімаємось вгору на три клітинки і зафарбовуємо. В ліву сторону рахуємо дві клітиночки. Тепер по діагоналі в ліву сторону відраховуємо дві клітинки, потім знову піднімаємось і в ліву сторону відраховуємо дві клітинки. Ще одна клітиночка по діагоналі. В праву сторону рахуємо чотири клітинки і зафарбовуємо. По діагоналі вгору піднімаємось на дві клітинки. Рахуємо три клітиночки вгору. По діагоналі вгору піднімаємось на дві клітинки. Зафарбовуємо дві клітиночки і піднімаємось вгору на одну. Тепер по діагоналі зафарбовуємо одну клітинку, піднімаємось на дві вгору і ще одна клітинка по діагоналі. По діагоналі зафарбовуємо дві клітиночки і піднімаємось на одну вгору. Піднімаємось вгору на три клітинки, зафарбовуємо. По діагоналі знову в ліву сторону рахуємо дві клітинки і одну по діагоналі вгору. Опускаємось вниз по діагоналі на дві клітинки. І рахуємо три клітиночки і зафарбовуємо їх. По діагоналі опускаємось на три клітинки.
знову опускаємось вниз на дві клітиночки. І ще раз вниз на дві клітинки. І знову на дві клітиночки опускаємось. Тепер рахуємо в ліву сторону дві клітинки і зафарбовуємо. Рахуємо три клітиночки вгору, зафарбували. Чотири клітинки по діагоналі вгору. Стараємось зафарбовувати і не виходити за контур. Дві клітиночки в ліву сторону. Зафарбовуємо. І опускаємось вниз по діагоналі дві клітинки. Піднімаємось вгору на дві клітиночки. І по діагоналі знову піднімаємось вгору на дві клітинки. Все гарненько зафарбовуємо. Тепер рахуємо 4 клітиночки по діагоналі. І зафарбовуємо. Піднімаємось по діагоналі вгору і зафарбовуємо дві клітинки. Піднімаємось знову по діагоналі вгору і зафарбовуємо ще дві клітинки. Тепер опускаємось вниз по діагоналі на дві клітиночки і теж зафарбовуємо. Щоб зробити нашого голову більш виразного, патріотичного, можемо взяти жовтий фломастер і трішечки підмалювати його по контуру. Або ж повністю замалювати всю серединку. Ви можете використовувати як фломастери, так і олівці, або ж фарби, те, що вам більше не подобається. Стараємось малювати охайно і не виходити за лінію. Добавляючи жовтого контуру, наш голуб стає більш яскравим та виразним. Хоча, якщо у вас є бажання, ви можете залишити просто блакитний колір. Або замалювати серединку будь-яким іншим кольором. Щиро дякую вам за увагу, за те, що додивилися дане відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось, було корисним. А щоб дивитись наступні мої відео, не забудь підписатись та поставити лайк.